Чергова хвиля народного невдоволення накрила працівників Хмельницькгазу. У понеділок, вслід за іншими обуреними, в боротьбу із газівниками вступили жителі будинку по Кам'янецькій, 157. Причина – одна й та сама. Люди відмовляються від встановлення загальнобудинкових газових лічильників. Кажуть, подібне ноу-хау несправедливе і недоречне. Вибачте, будь ласка, одна людина живе, чи дві, і п'ять людей живе. І цей газ, який буде на лічильнику, будуть ділити на всіх. Є один квартиросйомщик, а має 4-5 квартирантів. Ви самі розумієте. У квартирі пані Ніна мешкає не сама із донькою, а от її сусід, 98-річний Іван Сергійович, взагалі більшість часу проводить не вдома, а в родичів. Донька чоловіка розповідає, у травні батько, аби зекономити, звертався до газівників з проханням поставити лічильник індивідуальний, бо газом практично не користується. Замість цього сьогодні ставлять загальнобудинковий. За що, за кого і з якого дива тепер платитиме її батько? Взагалі не розуміє. Батько написав заяву в марту місяці на індивідуальний щочик. Сказали, щочик проведуть. Отже, октябрь почався, ні щочика, нічого. Як мені батькові платити? Учасник бойових дій, глухий, сліпий, шизофренік. Як йому платити, скільки? Що його тут місяцями нема. Люди кажуть, власне, і вийшли до газівників сьогодні, аби не дати їм зробити зрівнялівку. Тим паче насильно. Додають, два тижні тому їм уже намагалися поставити лічильника, не дали. Тоді, аби офіційно висловити своє проти, звернулися до керівництва Хмельницькгазу. Думали, пройде, утім, не зрослося. Тому сьогодні і стали горою на захист своїх інтересів. Коли вранці приїхали невідомі на машині Хмельницькгазу, одразу ринулися до них. Ми не знали, що це за люди, не дивлячись на те, що машина газконтори стояла, нам нічого не продемонстрували. Нам не сказали, хто старший, нам не сказали, з якої організації приїхали, нам не надали телефон їхнього начальника, хоча сказали, будь ласка, звертайтесь до начальства. Аби дізнатися, на якій підставі у їхньому будинку ставлять газовий лічильник, люди звернулися до поліції. Після приїзду патрульних їм і назвалися, і продемонстрували документи, наряд на виконання робіт. Мешканці кажуть, на ньому ані печаток, ані підписів. Утім, поліціянтів це чомусь не збентежило. Наскільки я розумію, поліція стала все-таки на бік газконтори і почали нам розказувати, що ми повинні три заяви кудись писати. Ну, заява в Верховну Раду, по-моєму, це звучить трошки смішно, як ви розумієте, і ніхто там нічого писати і розглядати на рівні Верховної Ради про будинок номер 157 в Хмельницькому, ніхто цього не буде робити. Правоохоронці ж переконують, незважаючи на сумніви громадян, роботи газівники проводили на законних підставах. І навіть при цьому пішли на зустріч громаді. Після того, як люди повідомили їм, що вони не хочуть встановлювати, роботи припинилися. Тобто вони не вчиняли ніяких дій після того, як люди сказали, вони не ставили щочик далі. Отримати коментар від газівників, чи буде лічильник, чи ні, на якій підставі і чому, коли люди проти, нам, на жаль, не вдалося. І присутні працівники ПАТ «Хмельницькгаз» і керівництво компанії говорити про це поки відмовляється. Оксана Чушкіна, Роман Судаков, новини, телеканал «Ексклюзив».